Вітаю, це підсумок вівторка від Вікон просто зараз. Про такі найголовніші новини та неймовірні історії. Слідами вибуху на Дніпропетровщині рятують скалічених дітей, які підірвалися знайденою гранатою. Політичне малювання не вдалося. Як медик швидкої на виклику написав у ліфті зеленкою слоган, але його заскочили. Вони за нами стежать. Як зрозуміти, що квартирні крадії пасуть вашу квартиру? І як уберегтися від лиха? Поради Вікон. Масштабна автотроща на Миколаївщині. Сьогодні по обіді зіткнулися вантажний та пасажирський мікроавтобуси. Удар був дуже потужним. Машини дуже понівечені, а маршрутка ще й перекинулася. 25-річна пасажирка рейсу Миколаїв-Первомайськ загинула на місці. Решта людей дістали травми, зокрема й обидва водії. 15 постраждалих ушпиталили. Обставини ДТП ще з'ясовують. У поліції почали карне провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху. Слідами трагічного вибуху в Дніпрі рятують дітлахів, які підірвалися під час гри з гранатою. Вчора надвечір в селі Пашена Балка 5 друзів розбирали набій від підствольного гранатомета. Його вони знайшли в околиці. Боєприпас вибухнув. Уламками зачепило і випадкову перехожу – дівчинку 11 років. 13-річний Данило показує місце, де разом із друзями вчора знайшли гранату. Від цієї лісосмуги до села, де стався вибух, кілька кілометрів. Діти натрапили на боєприпас випадково. Він валявся в купі сміття. Знахідку взяли із собою. Просто прогулялися, полазили під деревням, поіграли в догонялки. Увіділи снаряд. Подумали, що це сигнальна ракета. Вона просто лежала. Вже в селі, розповідає хлопець, вони вирішили її підпалити. Самого Данила врятувало те, що він пішов додому раніше за інших. Там як кришечка була, вони її відкрили, і там був якийсь порошок. Вони взяли, підожгли її. І взрив случився. П'ятеро дітей підірвалися ось тут, в самісінькому центрі села, поблизу дитячого майданчика. Вибух був настільки потужний, що його чули на іншому кінці населеного пункту. Мінно-вибухові травми дістали всі п'ятеро друзів, які бавилися з набоєм. Окрім них, дісталося ще й випадкові перехожі – 11-річній дівчинці. Дітей негайно доправили до лікарні Дніпра. Медики кажуть, у найтяжчому стані 16-річний Максим. Він найстарший з-поміж усіх. Його до самого ранку оперували дві бригади хірургів. Хлопець стік кров'ю. Нині він на штучній вентиляції легень. Ребенок прибув з вентиляцією кишечника. Вентиляція – це коли кишечник знаружи. Вот. И, соответственно, кровотечение, оторван палец один полностью. Кроме того, осколочные повреждения подмышечной области. Вот это было в животе. Вот это было в шее мелкий осколок один. Второй был под мышкой. Другому тяжко пораненому хлопчикові всього 5 років. У нього також скалкові ураження черевної порожнини. Уламки гранати пройшли дитині через шлунок, товсту та тонку кишки. Його, як і Максима, оперували до ранку. Іншим трьом дітям скалки діставали вже сьогодні. Нині вони в стабільному стані, загрози життю немає. Тим часом в селі тільки й розмов про вибух. Люди розповідають, їх тут чують часто. Підозрюють, що десь поряд із селом підривають застарілі боєприпаси. Ще й раніше неподалік була військова частина. Був звук дуже сильний. Мама на край села їздила, вона чула, вона приїхала, вона одразу ж почала дзвонити ж мені. Різні версії. Більше схиляються до того, що в нас там військова точка була. Ага. Вона повишена. У поліції вже порушили одразу два карні провадження. Незаконне поводження з боєприпасами та недбали їх зберігання. І навіть встановили, що вибухнуло в руках дітей. Спеціалісти вибухотехніки встановили, що, ймовірно, за все вибухнула граната від гранатомету ВОГ-25П. Правоохоронці кажуть, знайти винуватців буде нелегко. Встановити особу людини, яка могла викинути набій поруч із селом – завдання не з легких. Юлія Любарчук, «Вікна новини». Димові шашки, штовханина і поліція. Буквально 2 години тому на Майдані Незалежності почалася акція протесту через те, що, мовляв, ЦВК зареєструвало кандидатами в народні депутати одіозного блогера Анатолія Шарія та екс-главу адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва. Там працює наш кореспондент Артем Сорокін, він з нами наживо. Вітаю, Артема. Що кажуть люди? Чого вони вимагають?
Тетяно, добрий вечір. Зараз на Майдані і досі, як ви бачите, лишаються люди, навіть попри такий пізній час, але не багато, а от кілька годин тому тут справді було гаряче. Такої, насправді, чисельної акції, як сьогодні, я не пам'ятаю. На Майдані вже давно, за різними підрахунками, тут перебувало до тисячі людей із димовими шашками, фаєрами, дехто просто із плакатами, але усі як один категорично не згодні з тим, що до парламентських виборів допустили одіозного блогера Анатолія Шарія і політика із команди Януковича Андрія Клюєва. Організатори акції стверджують, обидва не жили останні 5 років в Україні і не могли пройти за правилами реєстрації. Серед присутніх в основному молодь. Свій протест вони називають попереджувальним і за потреби обіцяють тут зібратися ще раз. Я тут тому, що я не хочу, щоб в Верховній Раді України були колабораціоністи, представники Російської Федерації, агенти Кремля, замасковані під українських громадян. Люди зібралися на акцію блискавично буквально за кілька годин після того, як усіх через соцмережі скликали громадські активісти, зокрема Роман Сініцин та брат нардепа Мустафи Найєма Масі. У Фейсбуці Сініцин наголосив, я процитую, якщо ви з нами, робіть репост і приходьте, байдуже за кого ви. Головне, щоб ви були за Україну. Терпіти більше не можна. На Майдані ми поспілкувалися із братом Масі Найєма, нардепом Мустафою. І от він каже, я процитую, ми хочемо зараз пояснити, ми є, ми все бачимо, нас це турбує. Ми просто зараз хочемо пояснити, що ми є, ми все бачимо, нас це турбує, нас це хвилює. І якщо буде намагання зараз легалізувати взагалі той режим, ми знову вийдемо на ці вулиці. І друге, чому ми вийшли? Питання в тому, що це цього, що зараз невідомо, але наскільки я знаю, в четвер о 10 ранку Конституційний суд збирається розглядати закон про люстрацію. І наскільки мені відомо, вже є достатня кількість голосів, що цей закон скасувати. І от буквально щойно у Фейсбуці акція вже закінчується, і організатори підбили такі підсумки акції. Вони кажуть, що, цитую, якщо за 2 дні ЦВК не розбереться і не скасує своє рішення про реєстрацію цих двох людей, ми залишаємо за собою право від мирного протесту перейти до немирного. І поки тривала акція, на деяких новинних ресурсах нібито з'явилися повідомлення про те, що ЦВК таки відмовила Анатолію Шарію в реєстрації кандидатом у депутати. Ми і надалі слідкуватимемо за цією новиною і про все повідомлятимемо вас у вікнах студії. Дякую, Артем Сорокін з Майдану Незалежності. Захист української мови і курс на Європу та НАТО. Про це говорив Володимир Зеленський на зустрічі з керівниками Світового конгресу українців. Президент у Канаді з робочим візитом. Спершу зустрівся з міністеркою закордонних справ Христою Фріланд. Говорили про об'єднання зусиль проти російської агресії. Міністерка заявила, повернення росіянам повноважень у ПАРЄ – грубе порушення міжнародного права. Ми згодні з Україною та рештою наших партнерів тут, що вони не повинні були бути відновлені в односторонньому порядку, що сталося минулого тижня. А на зустрічі з діаспорою Зеленський обговорив, за яких умов українці, що мешкають за кордоном, могли б повернутися і працювати в Україні. Після чого президент з дружиною відвідали пам'ятник жертв Голодомору. Там голові держави подарували плакат, який зробили діти, щоб він його передав нашим військовополоненим морякам. Найголовніше – це санкційна політика проти того, що Російська Федерація, ви знаєте, що не виконує рішення міжнародного трибуналу. Я думаю, що але ми бачимо з вами, що цього замало, тому і ми сьогодні обговорювали, і я ще буду обговорювати це питання з паном прем'єр-міністром Трюдо. Йдемо на фронт. Один наш захисник сьогодні дістав бойове травмування, повідомляють у штабі ООС. Від початку доби бойовики порушили тишу 6 разів. Стріляють прицільно, використовують міномети забороненого калібру. Напередодні на передовій вибухнула більше ніж 1000 ворожих снарядів. Минулої доби нарахували 26 обстрілів.
Окрім двох загиблих, водія санітарного автомобіля Сергія Майбороди та медички Ірини Шевченко, ще двоє наших захисників поранені. Сьогодні волонтерам з усієї країни вдалося зібрати гроші на поховання Ірини Шевченко. Вона на війні від самого початку, родичів у неї не було. Завтра з Іриною прощатимуться в рідному Херсоні. 5 годин за зачиненими дверима і без конкретики. В Мінську відбулася чергова зустріч тристоронньої контактної групи. В Білорусі працює наш кореспондент Борис Сечалко. Вітаю, Борисе. Що сьогодні стало на заваді домовленостям? Доброго вечора, Таню. Насправді, доволі довго засідала контактна група у Мінську, але якихось конкретних домовленостей тут досягти насправді так і не вдалося. Тут, як кажуть, домовилися домовлятися далі. Після засідання до журналістів не вийшли ані представники української делегації, ані представники російської. Речниця Леоніда Кучмова, очільника української делегації, лише написала у соцмережах: «Україна готова до діалогу, Росія – ні». У зв'язку з позицією РФ не вдалося досягти жодного прогресу. Ані щодо запровадження хлібного перемир'я, ані домовитися стосовно звільнення утримуваних осіб. Українська сторона не заперечує проти звільнення утримуваних у форматі «всіх встановлених на всіх встановлених», але пропонує прискорити цей процес покроковим виконанням цієї формули. За всіх перед телекамерами довелося відповідати Мартінові Сайдіку, представникові ОБСЄ. Він говорив не так про майбутні плани, як про минулі досягнення. Зокрема, відзначив розведення військ у Станиці Луганській, сказав, що це показник того, що коли сторони хочуть чогось досягти, то це можливо. Втім, бажання до діалогу, вочевидь, мають не всі. Мене особливо впечатлило лічне присутствие Леоніда Даниловича Кучми в станиці Луганської во время розведення сил і средств. Однак я дуже обеспокоен возросшим в останнє время числом нарушений режиму прекращення огня і був потрясен сообщеннями СМІ о вчорашній гибелі двох воєнних медиків возле Водянова і о сьогоднішньому раненні двох медиків-волонтерів в Мар'їнському районі. Як розповів Сайдік, зокрема, сьогодні обговорювали можливість проведення виборів на окупованих територіях. Наступна подібна зустріч відбудеться вже 17 липня. Таню? Дякую, Борис Сечалко, із зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Знову гра російськими м'язами. У відповідь на початок морських навчань країн НАТО «Сібриз» в Одесі росіяни випустили ракети з комплексів «Бал» та «Бастіон». Вони втрапили в море. Перед тим Кремль закрив один із квадратів, де мали відбуватися українсько-натовські навчання. Організаторам довелося поспіхом змінювати план маневрів. Ми готові до таких викликів і провели перепланування, і будемо діяти в інших районах, тому що Чорне море – це не означає, що море Російської Федерації, а Азовське море – це внутрішнє море теж саме Росії. Навчання «Сібриз» відбуваються на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. У них беруть участь 30 кораблів, 30 літальних апаратів і 3 тисячі вояків з України, держав НАТО та Грузії, Молдови. Напередодні в Одесу зайшов американський військовий есмінець «Карні». Це обурило Москву. Це чистої води провокація, яка дуже добре характеризує американську зовнішньополітичну діяльність. Надто в акваторії Чорного моря. До таких дій США вдаються вже не вперше. Американці поводяться дуже пихато та нахабно в даній акваторії. Російські політики постійно заявляють, що Кремль готовий вдатися до сили в разі проходу в Чорне море американських кораблів. Маневри «Сібриз» завершаться 12 липня. Українсько-американські морські тренування відбуваються щоліта вже 22 роки поспіль. Деталі загибелі 14 моряків в Росії. Вони стали жертвами пожежі на атомному підводному човні. Вже офіційно підтверджено, серед 14 загиблих половина – капітани першого рангу. Із 14 погибших 7 капітани першого рангу, 2 герої Росії. Це велика потеря для флоту, да, взагалі для армії.
П'ятьох моряків вдалося врятувати. Вони перебувають в лікарні з Сєвєроморська. Проте туди нікого не пускають. Уже никого не впускают, не выпускают. Естественно, все посещения завершены. Вот, и поэтому входят и выходят только свои через ворота для проезда транспорта. Это стратегический объект, военный госпиталь. Човен нині в доках. Пожежа сталася вчора, 1 липня. Однак деталі катастрофи обмаль. Замовчувати обставини трагедії на кшталт такої – російська традиція. Якби не військові таємниці і рішуча відмова від міжнародної допомоги, можливо, свого часу вдалося б врятувати людей із атомного підводного човна «Курськ», який затонив на початку врятування Путіна 19 років тому. Тоді загинуло 118 моряків. Докотилися. Федерація велоспорту проти переможниці європейських ігор – велосипедистки Ганни Соловей. Скандал зчинився в соцмережі, коли Ганну обурило, що з її світлиною вітають з її перемогою очільника столичної федерації велоспорту, з яким вона навіть не знайома. Утім, скандал мав продовження із нашою Оленою Луньковою. Європейські ігри «Мінськ» минулий четвер. Наша велосипедистка Ганна Соловей виборює золото. Сотні поздоровлень і численні подяки спортсменці. І лише Федерація велоспорту України вирішує привітати не Ганну, а столичного голову своєї організації. Вітаємо голову Київської міської федерації велосипедного спорту з золотом європейських ігор у Мінську Ганни Соловей. Обурена спортсменка привітання не зрозуміла. Дуже хотілося б знати, чому ви вітаєте незнайому мені людину, яку я ніколи не бачила. При цьому берете мою світлину і мій результат. Ця людина мені невідома. А саме цікаве те, що нічим, абсолютно нічим не допомагав мені цей чоловік в підготовці до змагань. І тут почалося. Коментарі президента федерації спочатку обурили Ганну, потім всю інтернет-спільноту. Їздиш на моєму велосипеді, на моїй формі. В моей каске ты случайно выиграла гонку и решила, что у тебя появилось право в нарушение условий контракта открывать рот. Ти зайшла на мінне поле. А ще погрожував виключити зі збірної і відверто ображав. Будеш вонять, прогоним і не вспомнім, як звали. Тут варто пояснити, як у світі спорту все влаштовано. Усі федерації насправді громадські організації, каже Ярослав Попович, один серед найвідоміших українських велосипедистів, який уже закінчив кар'єру. Створюється федерація якогось спорту. Потім вона підписує контракт з міністерством, і міністерство виділяє гроші на цей чи інший вид спорту. Потім все залежить дуже багато від цього, як вид цей спорту показує результати на міжнародній арені. І чим ліпші результати, тим більше цьому спорту виділяється грошей. Тобто де-юре усі контракти спортсмен підписує з міністерством, а гроші отримує з держбюджету, нашими з вами податків. Утім, де-факто самі такі федерації все і вирішують. Він може вплинути, там виключити її збірну. Але я ще такого не чув в своєму житті, щоб президент федерації так публічно виступав проти спортсменів, яких він має захищати, які він має допомагати. Чому тоді Олександр Башенко дозволив собі таке? Нам вдалося отримати його особистий коментар, і він здивує вас ще більше, ніж віртуальний. Буде займатися фейсбучною маячнею виженим і найближчим часом, до речі. А чи ви знаєте, в якому році кріпацтво відмінили в Україні? Ви знаєте, а в якому році встановили в Україні деньги на шару? Навіть якби гроші він давав особисто, немає права на такі слова, певна спортсменка. Проте й це не так. Мені не давали коштів, екіпіровку нам видала держава. Колеса. Колес в мене немає. Ми беремо колеса в чоловіків збірної. Цим колесам дуже багато років. Вони вже всі побиті, всі ладені. Та Башенко не здається. Я її не хамив, я її привітав. Случайно виграла – це технічний велосипедний термін. Велосипедісти мене поймуть. Засуну тренером – це я зроблю. А що ви зробите? Як що? Бо вони не займаються підготовкою спортсменки. А в чому підготовка була погана, якщо людина отримала золоту медаль? Підготовка погана в тому, що тренери за неї не заступаються. Просто ви кажете, що вона своєю поведінкою поплюжить Україну, а ви як президент федерації на підпитку зараз зі мною розмовляєте. Ви що, аналіз брали? Я відчуваю від вас запах. До чого відчуваю? Я теж від вас відчуваю запах. Який? Алкоголю. Так ви ще брешете. А ви теж брешете? Я не брешу. Ми можемо зараз перевірити. Поцілуємося. Мені здається, що ви забагато собі дозволяєте.
Мою думку, здається, поділяє міністр спорту. Надати коментар нам він не схотів, але у Фейсбуці таки написав. Вважаю несправедливим, неприпустимим і хамським тон спілкування очільника профільної федерації з нашою спортсменкою. Міністерство молоді та спорту на її стороні. Ми завжди підставимо Ганні плече і будемо відстоювати її права як спортсменки і члена збірної команди України. Та навіть міністр не злякає Башенка. Він йому не підпорядковується, тож каже, свого наміру не полишить. І я зроблю все для того, щоб вона не була членом збірної команди їх країни. А що ви зробите? Нічого, я буду... Нічого або все? Я зберу тренерів, так? Я зберу поважних людей в велосипедному спорті. Як вони вирішать, так і буде. За статутом організації зняти президента з посади може хіба він сам. Сценарій майже нереальний. Але Ганна Соловей, як і завжди, певна своєї перемоги. Президент Федерації велосипедного спорту України апріорі не може являтися таким хамом. Я перепрошую. Я чекаю відставки. Олена Лунькова, Лікна новини. Не експеримент, а об'єктивний міжнародний іспит. Так Уляна Супрун відповіла студентам-медикам, які вчора, одразу після тестування iPhone, вийшли на мітинги. На своїй сторінці в Фейсбуці очільниця МОЗу звинуватила деякі виші в саботажі. Каже, Кабмін затвердив iPhone обов'язковим державним іспитом ще півтора року тому. Тому заки, що про нього повідомили запізно, назвала маніпуляцією. Наголосила, цей тест цілковито незалежний, а тому купити диплом чи домовитися про складання неможливо. Через це, мовляв, є шалений спротив від людей старої системи, що багатіли на недосконалості медичної освіти. Найгіршим експериментом над людьми є неякісна медична освіта. Це несправедливо і небезпечно для самих студентів, але найбільше для майбутніх пацієнтів таких лікарів. Нагадаю, напередодні в різних містах України студенти-медики вийшли на протести проти iPhone. У деяких вишах третьокурсники взагалі відмовилися складати тест. Кажуть, про нього повідомили лише за місяць, а питання іспиту не відповідають навчальній програмі. Большое количество предметов, которые необходимо было изучить для теста iPhone, не были изучены. Социальная медицина, радиология в той мере, в которой нужно было изучать. На це Уляна Супрун зазначила, іспит містить базові питання медицини, як, наприклад, анатомія і фізіологія. Тож особливої програми навчання iPhone не передбачає. Учора студенти заявили, цього четверга вийдуть до Кабміну з акціями проти цього тестування. Медик швидкої з маркером і з зеленкою малює в ліфті політичний слоган. У столиці медик підіймався на виклик до хворого, але по дорозі вирішив поагітувати в ліфті. Та як він міг знати, що в кабіні стоять камери спостереження? Як політично активний медпрацівник ліфт відтирав? Ірина Заславець знає. В нього на спині напис «Екстрена медична допомога», а він бере до рук маркера і перетворює стіну ліфта на дошку агітації. Гадаєте, йому це минеться? Про такі історії кажуть і сміх, і гріх, але я ще від себе додам, головне, аби наука була. Днями мешканцям від цієї столичної багатоповерхівки стало зле. Викликали швидку, медпрацівники приїхали, зайшли до чистенького ліфту і вирішили лишити тут дещо на згадку. Та вже увечері удвох ваткою і медичним спиртом цю стіну відтирали. Я думаю, что медицинский спирт им был в помощь. Наверное, спиртом и ватой наши подстанции обеспечены. Убурливый инцидент другий день не сходит с вуст мешканцев. Безобразие. Если бы я бачив, я бы палкой по голове ударил бы. Медпрацівника. Та не важно. Поставили такие красивые лифты, и все, всякие ходят и пишут. Пані Ада каже, бити не вихід, проте покарати, напевне, треба. Хай, щоб написати на чолі і власти по місту. І злочини покарання фіксувала ось ця камера відеоспостереження. Медиків-вандалів вирахували завдяки їй. Коли ми побачили, що це соціальні служби, це було огромне удивлення. Як? Ми думали, ми шукали дітей на самом деле. Ну, у кого возникне бажання нарисувати? Щойно побачили напис, каже Вікторія, вирішили будь-що знайти винуватців, аби не повторилося, адже брудні стіни починаються із першого напису. Мешканці зателефонували на підстанцію швидкої, а далі повідомили керівництвові. Маючи відео, домогтися відповідальності, каже, справа не складна. Ось це на вулиці у нас.
У нас есть программа, которая доступна абсолютно каждому жителю, которая показывает абсолютно все камеры. На загал у будинку майже зо 10 камер. На порозі, в ліфтах, кілька на поверхах і горищі. По тому, як встановили, навіть ліфт перестав ламатися. Більше ніхто не краде дроту. Здравствуйте. Здравствуйте. Дільничний Сергій, який з колегою саме прибули на виклик, каже, камери відеоспостереження – то найперший помічник слідчого. Скуються крадіжки, наприклад, допомагають встановити осіб. Стала техніка в нагоді тут. Чоловік, який вкрав ось цю решітку дощової каналізації, просто дорогою до пункту прийому металобрухту потрапив в поле зору камери. Тепер решітка на місці, а на нього чекає суд. За крадіжку йому загрожує до 5 років за ґратами. Інколи, щоправда, крадії, розуміючи, що поряд можуть бути камери, обличчя ховають. Ось цей украв велосипед мого колеги просто біля місця роботи. Його, попри наявність відео, впізнати так і не змогли. Зате ось цей одеський таксист уславився добряче. Двор нашего офиса. Подъехал таксист, стырил канализационный люк и уехал. Дно днище. На відео необережний крадій засвітив номерні знаки. Отож, щойно те виклали в мережу, приїхав із товаришем і покришку повернув. Чи то злякався відповідальності, чи стало соромно, люди хіба гадають у коментарях. Чи соромно столичному фельдшеру – невідомо. У центрі екстреної медичної допомоги хіба телефоном повідомили. Працює менше ніж рік, зараз у відпустці. Як повернеться, там влаштують службове розслідування і покарають, бо, кажуть, самі обурені. Заходи впливу будуть відповідати ступеню правопорушення нашого співробітника і відповідно будуть вжиті згідно КЗОТу та інших норм законодавства. І також запевняємо, що для уникнення подібних аналогічних випадків в майбутньому з персоналом проводяться інструктажі. Власники ліфта хіба просять не звільняти хлопця, кажуть, присоромили і достатньо. А усім, хто в своєму будинку хоче порядку і безпеки, радять встановити камери. Їм вони стали у 16 тисяч гривень. Ребята, більше так не робіть. Спасибо огромне, що стерли за собою. Ірина Заславець, Вікна новини. Обережно, за вами слідкують, і це не параноя, адже час літніх відпусток – гаряча пора для квартирних злодіїв. Від початку цього року за статтею «Квартирна крадіжка» вже порушено понад 7 тисяч карних проваджень. Як зрозуміти, що вашу квартиру вже пасуть, і що робити, аби лихо не сталося? Наталка Сачалко. Моє вікно знаходиться на другому поверсі перед вами, як ви бачите. Я ніколи не думав, що буде для когось зручно залазити. Михайло показує свій балкон, через який нещодавно крадії винесли з його квартири все цінне майно. Золото, гроші, техніку, ба навіть шубу дружини. Вікно було стояло на провітрюванні, тобто ставили викрутку і шляхом віджиму вікно зняли з петлі. Згодом правоохоронці, збираючи докази, встановили картину злочину. Крадії скористалися прямокутними ґратами на вікнах першого поверху, наче драбиною. Далі підтяглися, викруткою відтиснули вікно і залізли в домівку. Через балкон і вийшли. Михайла з сім'єю вдома тоді не було. Проте тепер чоловік розуміє, перед крадіжкою їхній графік певний час вивчали. За два дні до цього я замітив за собою відповідну сліжку, так названу. Особа Косконцинансів стояла під будинком біля парадного та вдивлялася на мої вікна. Було темно, я прийшов на кухню попити води, і я цю особу побачив. Він мене теж побачив через вікно, і він зробив вигляд, що нібито дивиться на другі вікна. Печеньку можуть підложити під коврик, теж, який ви роздавлюєте. Але це більше всього робить для того, щоб розуміти, коли ви приходите додому і були ли ви вдома сьогодні. Приватний детектив Руслан Болгов каже, збентежити має будь-який зайвий предмет коло ваших дверей. Навіть якщо це маленький папірець або нитка. Вони можуть правити за маячок. Обережно, за вами слідкують. Однак іноді, каже експерт, люди самі підказують злодіям, коли їхнє помешкання можна грабувати. Наприклад, пишуть про свої плани в соцмережах. Сьогодні показали два білети в театр, ми йдемо з мужем в кіно, діти у бабушки, а ми, наконец-то, віддохнемо. Класно, спасибо. Тобто ми будемо знати, що такого-то числа, два часа вас вдома не буде. Спасибо. Вберегтися від квартирних крадіжок цілковито, певен експерт, неможливо. Втім, напевне знають, чого злодії бояться найбільше – гамору. Поставте сирену з собакою, так починається реакція на звук. Є багато таких фішок, які на определенний звук реагують, коли там взламуються двері або ще щось, определенний звук відбувається. Може спрацювати сигналізація в виде лая хорошої собаки.
Папа льотчик, а я льотчик на льотчик. Колишній квартирний злодій Володимир на прізвисько Лорд за свого нового життя грає грабіжників у кіно та ділиться секретами колишньої професії з журналістами. Каже, пластикові вікна крадії відчиняють за кілька секунд. Із замками трохи складніше, але це питання часу. Йдемо в квартиру, ми смотрим, яка двір, який замок. Ми покупаємо такий же замок. Я його розбираю разів 50, збираю, опять розбираю. І я розумію вже і определенно к этому замку я делаю отмичку і скриваю. Михайло, якого нещодавно пограбували, планує найближчим часом ставити квартиру під охорону. А поки вікна, які вже один раз відчинили, обладнав спеціальними протизламними куточками. Загалом же усі експерти, з якими я говорила, сходяться на одній спільній пораді – дружіть зі своїми сусідами. Бо їхня небайдужість може вчасно налякати злодія, а їхня пильність – навіть попередити крадіжку. Наталка Сичалко, Вікна новини. Відпочили. На Миколаївщині у Кобливому масове отруєння в дитячому таборі. В лікарню потрапило 16 дітей. Утім, і до того відпочинком їхнє перебування там назвати було складно. Дітей оселили в обшарпаних кімнатах, а в їдальні годували сумнівною їжею. Це так взялися оздоровлювати дітей учасників ООС та сиріт. Наша знімальна група там побувала. Кран піднімається. І ось цей от кран отак от бере. І протікає нам на пол. Це зафільмували діти, які відпочивають в літньому таборі «Салют» у Кобливому. Вони живуть у старих кімнатах з порепаними стінами, ходять до розтрощених вбиралень, а на сніданок їдять манну кашу, яку годі відірвати від тарілки. В таких умовах опинилися понад 300 дітлахів. Це діти учасників ООС, сироти та малечі з багатодітних родин. Про жахливі умови стало відомо, коли діти масово отруїлися. Ми отруїлися в лагері. Це подожжень. Їли на кашу утрішню або на йогурт, який дали на полудня. Він був з комочками, горький. Я з'їв полложки і викинув. Від учора 16 дітей з цього літнього табору терміново ушпиталили до інфекційного відділення місцевої лікарні. Утром в 5 часов утра встав, дуже стало різко плохо, почалася блювота. Тільки після дзвонка родителям вже прийшов доктор. До цього не особливо не реагували нікого, крім одного вожатого. Усі діти, які потрапили до лікарні, нарікають на страви таборової їдальні. Не знаю, суп був такий жиденький і чорна картошка. Ще вожатий ходили, казали, що ви не їсте? Не смачно було? Не смачно, да, їсти не хотілося. Я виїжджала на базу відпочинку. По сигналу, що там ЧП, заподозрили кишечну інфекцію і дві пищеві токсикоінфекції поставили. Зараз стан дітей стабільний. Втім, за словами медиків, щонайменше 3 дні їм доведеться ще пробути в лікарні. В самому дитячому таборі не вірять, що діти отруїлися їжею з кухні. Йогурт взяли всі на аналіз. Йогурт свіжий, в нього срок до 30 июля. 100%. Я говорю, що це не вірить. Дирекція табору також спростовує, що діти живуть у жахливих умовах. То фотографії взагалі були зняті, взагалі не зрозуміло звідки. Це корпус, який діти на ньому не проживають. Тоді діти самі ведуть вікна інспектувати кімнати. Це нам принесли тумбочку, бо ми повсюдно, бо нам нема куди складувати. Те ж саме зубні щотки, пасти. А ось так хлопцям з цієї кімнати доводиться вистрибувати на балкон. А отак. А балкон закручений. А це у вас єдине вікно? Так. А це вже старші хлопці з іншої кімнати. У них теж обдерті стіни, старі меблі та діряві матраци. Кажуть, нема де зарядити телефон. Демонструють розетку, яка чомусь на балконі і замотана в пакет. Це українці? Так. А що воно замотане? Це щоб вода не попала. Йдемо до вбиральні та душової. Митися тут просто неможливо. Після дискотеки вже хочемо піти помитися, а води вже гарячої немає. Страшно ставати голими ногами, що якась плесінь зараз буде. Та й ми ходимо в капцях. Табір уже проінспектувала спеціальна державна комісія. Оглянули умови проживання, взяли на перевірку їжу. Висновків ще немає. Поки на них чекають, заклад і далі працює. Луїза Єрьоміна, Вікна новини. Спікер Андрій Парубій відкликав запрошення для міжнародних спостерігачів від ПАРЄ на дочасні вибори в Україні. Мовляв, серед спостерігачів не може бути представників країни-агресора, а вплив Росії на українські вибори будь-яким чином неприпустимий.
інші передвиборчі заяви в нашому огляді. Про російський реванш. Так Петро Порошенко відреагував на пропозицію голови Офісу президента надати російській мові статус офіційної на Донбасі. Торгівля мовою не принесе Україні жодних дивідендів. І точно, точно не зупинить Росію. Бо Росія прийшла не по Луганськ, не по Донецьк, навіть не по Крим. Головна мета реваншу – зупинити наш рух до членства в Євросоюзі і НАТО. Повернути нас в сферу впливу Росії – від Донбасу до Галичини всю Україну. Володимир Гройсман бажає лишатися на своїй посаді і претендуватиме на прем'єрське крісло і після парламентських виборів, якщо його політсила здолає прохідний бар'єр. Про це заявив журналістам під час інспектування реконструкції автошляху Київ-Харків на Полтавщині. Там завершується ремонт ділянки, що тривав 10 років. Вже невдовзі цей об'їзд міста відкриють і пропускна спроможність збільшиться вдвічі. У разі підтримки українцями ми будемо захищати кожну зміну. Ми хочемо завершити все те, що ми розпочали і в освіті, і в медицині, і в інфраструктурі. Нам потрібно далі концентруватись на зростанні національної економіки. Одні можуть будувати, інші можуть руйнувати. Я відношу себе до категорії людей, які будують. Педофілам – хімічна кастрація, батькам – доступ до реєстрів злочинців, засуджених за наругу над дітьми. Фракція Радикальної партії ініціює невідкладний розгляд проєкту закону про посилення відповідальності за сексуальні злочини проти дітей і вже зібрала 156 підписів депутатів. В Україні епідемія злочинів сексуальних, насильства проти українських дітей. Давайте зробимо так, щоб наші діти безпечно ходили по вулицях, щоб кожна тварюка, яка хоче напасти на дитину в селі чи в місті, щоб всі знали, все суспільство знало його прізвище, щоб він був кастрований і щоб він більше ніколи не міг зґвалтувати ні одну дитину. Як відновити промисловість? Олександр Вілкул зустрівся із працівниками Нікопольського феросплавного заводу та експертами, з якими обговорив механізми розробленої опозиційним блоком програми «Нова індустріалізація». За полгода ми реалізуємо програму будівництва державних національних інфраструктурних проєктів. Чому? Качнемо максимальне кількість бюджетних грошей в дороги, в железні дороги, в мости і в порти. Государство получит инфраструктуру, людям будет нормально ездить по новым дорогам, а украинские подрядчики и производители материалов получат рабочие места. Просто в ці хвилини відбувається рідкісне астрономічне явище – повне сонячне затемнення. Щоправда, його можуть побачити лише в Латинській Америці. Найкраще в Чилі та Аргентині. Туди з'їхалися астрономи з усього світу. Переважно до високогірної обсерваторії в Чилі. Напередодні затемнення збільшився попит на телескопи, бо всі хотіли роздивитися світила. А дехто взявся до підготовки творчої якось. Це хлопець в костюмі астронавта. Гадаю, це буде неймовірно. Оскільки я вперше побачу затемнення, я буду дуже схвильований. Я люблю затемнення, особливо, коли це повні затемнення. На цьому все. До зустрічі завтра.